На варті кібербезпеки у Києві стартував оборонний IT-хакатон. Нахил вправо, якою буде розстановка сил у новому Європарламенті. І таємниці підземелля. На Черкащині почали чи не наймасштабніші останні півстоліття розкопки. Говоримо про події, яким почався новий тиждень. З вами Ольга Бондарчук. Добрий вечір. А от день на фронті почався з бойових дій на Луганському напрямку. Російсько-окупаційні війська з мінометів 82-го калібру атакували наші опорні пункти поблизу Зайцевого. Пізніше з гранатометів вдарили по позиціях об'єднаних сил в районі Південного. Втрат в українському війську немає. Минулої доби найманці тричі порушили режим припинення вогню. Під ворожі обстріли потрапили оборонці Гнутового, Красногорівки та Чермалика. Українські солдати повністю контролюють ситуацію на лінії зіткнення, звітують у штабі. Сьогодні до роковин смерті зірку Героя України присвоїли полковнику Андрію Соколенку. З самого початку війни він разом з волонтерами возив на фронт гуманітарку. Солдати називали його «наш батя» і «кращий з-поміж офіцерів». У травні 2015-го фактично самотужки Андрій намагався провести бійцям продукти та одяг крізь заміновану бойовиками зону. І ця дорога стала для нього останньою. Андрій підірвався на міні. У загиблого героя залишилася дружина і донька. Нагороду з рук керівництва Міністерства внутрішніх справ прийняла мати Андрія. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю і подвигом полковника Соколенка та усіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Нагороджена орденом за мужність 3-го ступеня посмертно та присвоєна звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» посмертно. Серце розділилось на дві половини. Одна плаче, гірко плаче, а другу переповнює гордість за сина, за ту вдячність, яку виказали. У Києві стартував IT-хакатон. Це змагання, де фахівці представляють розробки програмного забезпечення у сфері оборони. В Україні такий форум проводять вдруге за участі представників НАТО. На відкритті побував наш кореспондент Даніїл Снісар. Удосконаленням системи безпеки сектора оборони України наші військові почали активно займатися після військової агресії з боку Росії. У минулому році Міноборони розширило формат співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. За досвідом НАТО започаткували в Україні оборонний хакатон. Нам потрібно дедалі більше захищатися не тільки зрозумілими військовими засобами, не тільки розробкою обладнання, а і розробкою програмного забезпечення, розробкою нових технологічних рішень для того, щоб бути сильними, для того, щоб вміти оборонятися. Більше того, для того, щоб оборонятися не тільки самостійно, а і спільно з нашими партнерами з Північно-Атлантичного альянсу. Змагання, які вдруге проводять в Україні, організовані за форматом щорічного міжнародного хакатону НАТО. Українські IT-спеціалісти добре знайомі із цим хакатоном. Адже ваші команди перемагали та вибурювали призові місця у 2017 і 2018 роках. Тому сьогоднішні змагання – це черговий крок вашої країни у покращенні оборони. Завдання учасників хакатону – розробка програмного забезпечення, яке удосконалить співпрацю та комунікації між військовими підрозділами, зокрема, систему командування, управління та зв'язку. Ми тут вирішуємо три єдину задачу, яка пов'язана з практичною реалізацією законодавства України в області удосконалення системи управління як Збройних сил України, так і сектору безпеки і оборони. Ми намагаємося більш висококласних фахівців залучити до Збройних сил, інших тут силових структур, вони тут отримують знання. Цьогоріч участь в хакатоні, окрім команд Збройних сил, беруть IT-фахівці інших силових відомств. Держслужби з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, Держприкордон, служби СБУ та служби спецзв'язку. Загалом понад 60 спеціалістів. Від цього хакатону очікуємо покращити свої фахові навички, а також налагодити, так сказати, інтерконект між підрозділами. Програмне забезпечення команди, яка переможе у хакатоні, передадуть
надають до Генштабу ЗСУ для подальшого використання. Найкращі рішення, які будуть розроблені в результаті спільної роботи, будуть розглянуті управлінням розвитку автоматизації Генерального штабу Збройних сил України з точки зору можливості їх практичного застосування. Оцінюватимуть роботи команд члени журі, у складі якого експерти НАТО. Хакатон у Києві триватиме до п'ятниці. Даніл Снісер, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Кремль відмовився звільнити 24 українських військовополонених моряків, попри рішення Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. Він повідомив, що бранці залишатимуться під вартою до завершення слідства та суду. Між тим, головний військовий прокурор України Анатолій Матіос опублікував поіменний список з 15 російських військових, яких українська сторона вважає причетними до захоплення кораблів і моряків. А збитки через російську агресію Керченській протоці, за підрахунками відомства, становлять 260 мільйонів гривень. Нагадаю, цієї суботи Міжнародний трибунал ООН зобов'язав РФ повернути судна і негайно відпустити військовополонених. Масові заворушення в одній з одеських колоній. В управлінні з виконання покарань розповіли, що засуджені масово відмовились допускати працівників закладу до планового обшуку. А частина в'язнів забарикадувалась у внутрішньому дворі і почала закидати камінням співробітників. У чотирьох працівників травми голови. У дворі загорівся один з автомобілів і вогонь перекинувся на сусідні будівлі. А от активісти, які спілкувалися з ув'язненими, стверджують, ситуацію спровокувало саме керівництво колонії. Мовляв, засуджених вже багато тижнів годують непридатною їжею. Зрозуміло, що в'язні почали протестувати, а в пенітенціарній службі намагаються подати це як бунт арештантів. Тепер ситуацію вивчають правоохоронці. Люди пішли всім лагерям столовою на прийом пищі і попросили якісної їди. Пенітенціарна система їду їм дати не може. Вони що зробили? Вони винили людей в бунті. Загиблих, потерпілих серед осіб, які знаходились в вказаній установі, немає. Також осіб, які втекли з-під варти, такої інформації теж немає. Закон про імпічмент президента Верховна Рада розгляне цього тижня. Спікер Андрій Парубій розповів, що на обговоренні цього питання наполягав Володимир Зеленський ще під час передвиборчої кампанії. Також Парубій нагадав, що за регламентом глава держави має 3 дні, аби внести власну версію законопроекту до сесійної зали. Під час виборчої кампанії на цьому неодноразово наголошував ще кандидат президента Володимир Зеленський. Ви зробили зауваження, що між першим і другим туром некоректно було його розглядати, парламент не розглядав. Ми дочекалися другого туру, ми дочекалися зрештою інаугурації, але парламент не може чекати безконечно. До Конституційного суду надійшло подання від 62 народних депутатів, аби там відповіли, чи не суперечить основному закону указ президента про розпуск Верховної Ради. Така інформація з'явилася на сайті суду. Автори, депутати від фракції «Народний фронт» Андрій Тетерук і Ігор Алексєєв, попросили розглянути це подання протягом місяця. На жаль, він якось ще не може відчути відповідальність, що він вже не в ролі грає, а він президент великої європейської країни. І таке намагання знищувати інститути влади, а Верховна Рада України є найвищим законодавчим органом влади, мені видаються безвідповідальними. До речі, я про це говорив і на консультаціях з ним, коли ми проводили їх з приводу дочасних виборів. Не знищуйте інститути влади. От відставку уряду парламент розгляне у четвер, повідомив спікер. За законом парламент має 10 днів, щоб розглянути це питання. Нагадаю, минулого понеділка прем'єр-міністр Гройсман повідомив про свою відставку після того, як Зеленський під час інаугураційної промови заявив про розпуск Верховної Ради. Петиція на сайті Бундестагу, що пропонує німецьким депутатам визнати Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу, набрала необхідну кількість голосів – 50 тисяч. А це означає, що її має розглянути парламент. І не виключено, що Бундестаг поставить на порядок денний питання геноциду українського народу. Збір підписів триватиме сьогодні, тож кількість голосів на підтримку петиції може зрости. Її мають право підписувати також громадяни України.
У Литві на виборах президента перемагає незалежний кандидат Гітанас Науседа. У другому турі він набирає 72% голосів, а його суперниця, колишня очільниця Мінфіну Інгріда Шимоніте, 28%. Під час виборчої кампанії Науседа неодноразово підкреслював свою проєвропейську позицію і прихильність до НАТО. Також він наголошував, що не збирається зустрічатися з Путіним, допоки Росія не виведе свої війська з анексованого Криму. Рекордно висока явка, втрата рейтингів найбільшої політсили Європейської народної партії і дострокові вибори в Греції. Такі попередні результати голосування громадян Євросоюзу, яке завершилося напередодні. На чиєму боці перемога, розкаже Олена Абрамович. Понад 50% такої явки на європейських виборах не було уже 25 років. У Польщі, наприклад, вона зросла майже удвічі – з 23% на минулих виборах до 42% на цих. Більшість голосів поляки віддали за партію влади – «Право та справедливість». В Італії перемогу виборола партія євроскептиків – міністра Матео Сальвіні. Не лише Ліга отримала перше місце в Італії, але й Марін Ле Пен здобула перемогу у Франції, а в Британії першим вийшов Найджел Фарадж. Тож Італія, Франція, Англія – усе це знак того, що Європа змінюється. Зміни термінових стала вимагати лідерка ультраправої та проросійської партії Франції Марін Ле Пен. Президентові Еммануелю Макрону варто розпустити парламент, оголосила вона в одному з телеефірів. Президентові варто було б зробити певні висновки. Я пораджую йому сприйняти це голосування як своєрідний народний референдум стосовно його політики та щодо нього як особистості. Хоч партія Ле Пен виграла, проте випередила політсилу Макрона всього на відсоток та взяла лише на 2 місця більше, ніж на минулих виборах. Французький президент не зобов'язаний відповідати на її заклики. Тим часом прем'єр Греції після поразки оголосив у своїй країні дострокові парламентські вибори. Та євроскептики виграли не всюди. Місцями покращили результат, проте не взяли першості, попри прогнози, ні в Нідерландах, ні в Німеччині чи Австрії. Загалом 4 такі партії у сумі матимуть в Європейському парламенті усього на кілька місць більше, ніж у 2014-му. Популісти не виграли ці вибори. Всупереч численним прогнозам саме проєвропейські політичні сили перемогли. Переможці виборів – це ті, хто хоче працювати в Європі і для неї, не ті, хто прагне знищити ЄС. Попри таку заяву, Єврокомісії варто визнати, результати найбільшої політсили Європейської народної партії значно погіршились. Вона отримає 182 місця, а мала 216. Здали позиції її союзники по коаліції – соціал-демократи. Через таку ситуацію коаліція канцлерки Німеччини Ангели Меркель проводить кризові переговори. Європейська народна партія муситиме шукати додаткових союзників. Та опції є, наприклад, зелені та ліберали, які значно покращили свій результат і сповідують про європейські цінності. У Києві станом справ задоволені. Беру телефон і починаю поздоровляти багатьох друзів, яким вчора дали кредит довіри виборці. Принагідно і наріжу їм завдання по підтримці України у новому складі Європарламенту. Наші друзі, безумовно, переважають. Тепер новообрані депутати мають місяць, аби сформувати політичні групи та подумати про коаліцію. У липні вони проведуть 2 сесії у Страсбурзі, а потім роз'їдуться на місячні літні канікули. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Популісти-євроскептики святкують перемогою Великій Британії. На виборах до Європарламенту найбільше голосів зібрала партія Брекзиту, створена 2 місяці тому. Чи означає це, що в країні побільшало прихильників розлучення з ЄС? І як це позначиться на процесі виходу, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Ось він, головний переможець на цих виборах. Найджелу Фараджу знову вдалося згуртувати навколо себе прихильників Брекзиту. У його молодої партії навіть чіткої програми немає. Але він пропагує жорсткий розрив стосунків з Європою. І саме це хочуть чути багато втомлених від невизначеності британців. Ще ніколи у британській політиці партія, створена всього 6 тижнів тому, не показувала найкращі результати на виборах. Звісно, причина дуже очевидна. Ми проголосували за вихід з ЄС на референдумі. Ми мали вийти 29 березня, але цього не сталося.
А ось правлячі консерватори показали найгірші результати сторіччя. І прихильники, і противники Брекзиту розчаровані цією партією і її урядом. Адже через 3 роки після референдуму кінця краю Брекзиту досі немає. Очевидно, що це жахливий результат для консервативної партії. І з цим важко змиритися. Але він показує нам, що люди досі зациклені на референдумі і хочуть покінчити з Брекзитом. Втім, результати виборів зовсім не означають, що в країні побільшало прихильників Брекзиту. Якщо зібрати усі голоси за партії, які виступають проти виходу з ЄС, вони набирають 35%. Це навіть трохи більше, ніж партія Брекзиту. Особливо добрі результати показали ліберальні демократи. Вони мають 2-е місце по країні. Оце ніч. Кожен голос за ліберальних демократів – це голос за припинення Брекзиту. Лондонці знову сказали своє слово. Вони хочуть залишитися в ЄС. Такий успіх ліберальних демократів пояснюється їхньою чіткою позицією. Вони вимагають 2-го референдуму із Брекзиту. Тож тепер ще більше шансів, що в країні проведуть нове опитування щодо виходу з ЄС. Щоправда, усе залежатиме від нового прем'єр-міністра. Він визначиться вже до кінця липня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп зустрівся з новим імператором Японії Нарухітом. Президент США першим з-поміж світових лідерів потрапив на авдієнцію до японського монарха. В імператорському палаці американська президентська подружжя зустрічали пишно із червоними хідниками і почесною вартою. Кілька десятків школярів розмахували державними стягами США та Японії, а духовий оркестр грав гімни обох країн. До Японії Трамп прибув іще в суботу, проте офіційна частина візиту почалася сьогодні зранку. Далі за графіком перемовини з японським прем'єр-міністром Сіндзо Абе. З ним Трамп має обговорити питання торгівлі та оборони. Ну а ввечері відбудеться імператорський банкет, який Нарухіто влаштовує з нагоди візиту американської делегації. В Ізраїлі масова загибель орлів. Екологи з'ясували, нищення птахів – справа рук людини. Місцеві фермери розкидають отруєне м'ясо, аби позбутися хижаків. І цим вбивають рідкісних тварин пернатих. Репортаж Антона Готліба. Екологи управління з охорони природи звернули увагу, що GPS-трекери орлів нерухомі занадто довго. Коли вчені прибули на місце, виявили на голландських висотах трупи птахів. Кілька були ще живими. Обстеження показало, що орлів отруїли. На місці ми виявили безліч мертвих птахів з явними ознаками отруєння. Один був у важкому стані, ще одного живого ми знайшли трохи пізніше. Цих двох вдалося врятувати. Ми вчасно встигли ввести їм проти отруту. Одного з орлів, що вижили, вже відпустили на волю. Іншого ще лікують у ветеринарній клініці. Поліція порушила кримінальну справу. Затримано підозрюваного. Це фермер. Він нашпигував отрутою труп корови, м'ясом якої й отруїлися птахи. Екологи кажуть, випадок не перший. Це відбувається кожні кілька років, але такої масової загибелі птахів ще не було. Поки це лише підозри, йде розслідування. Причини різні. Конфлікт між фермами, спроби зменшити збитків від нападів диких тварин, наприклад, шакалів. Люди розкидають отруту, абсолютно не уявляючи собі наслідків, а вони бувають ось такі жахливі. За підрахунками вчених, загинуло близько половини популяції птахів на Голанах. Її з великими труднощами відновлювали багато років. Орли в екосистемі відіграють найважливішу роль санітарів, знищуючи хворих тварин, таким чином перешкоджаючи поширенню епідемій. Але найбільша загроза – отрута. Разом з орлами загинули лисиці та шакали, можуть постраждати інші тварини та навіть люди. Зараз управління з контролю за навколишнім середовищем планує ініціювати закон щодо обмеження використання отрути та більш серйозної відповідальності у подібних випадках. А відновити популяцію орлів, напевно, вдасться лише завезши їх з-за кордону. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Столиця хутряних виробів Прикарпатська Тисманиця на порозі екологічної катастрофи. Тонни відходів після білування замість утилізації виробники скидають у річку. Від нечистоти постійного смороду жителі почали частіше хворіти. До чого може призвести така безвідповідальність, розкажуть мої колеги. Смердюча в'язка рідина схожа на мазут. На подвір'ї Віктора Рудика немає як дихнути. Його будинок стоїть у притул до резервуарів хутрофірми. Нечистотами залило все обійстя, найбільше город. Вся таблиця Менделєєва.
в тих хімікатах. І свинець, все. Тяжкий метал. Селяни розповідають, масштабні проблеми з неконтрольованими стоками почалися відтоді, як успішне державне підприємство з виробництва шуб «Тисмениця» збанкрутувало, а майно розділили приватники. Попало у одні приватні руки, оця водонасосна станція, а ці труби попали другому власнику. Вечінка ще до третього власника. І вони не можуть погодити чи поділити там це своє майно. Ці не качають, ці не латають труби, а ті вичиняють. Вичинюванням шкур на території збанкрутілої хутрофірми займаються дві компанії. Та виявилося, за документами жодна нині не працює. Ми шукаємо фірму «Глобал» і «МВК «Юкрейн». Вони не працюють. Обидві фірми не працюють? Це одна фірма. Взагалі не працює. Шукаємо кавчу фірму з 2100. Що не роблять, ну? Сотні тонн відходів, які утворюються після вичинки шкур тварин, ніхто не відкачує роками, розказують люди. Із переповнених резервуарів виробники їх спускають у річку. Уночі. Таємно. Якби вони не заявляли, що вони не виробляють, я особисто сам свідки, що там вагони шкур овчини завозяться і переробляються. У ці відходи виробництва – це важка вода, отруйна вода. У Тисмениці чи не найвищий в області показник захворюваності на рак, а ще доволі висока смертність. Люди підозрюють, така ситуація склалася саме через хімікати, які знищують все живе на своєму шляху. Вірба, що любить воду, що постійно води, вона усохла. Все від хімії. Хімія з'їдає все. Шкоду екології та людям мають найближчим часом оцінити експерти. Вони вже взяли проби води. А міські чиновники звернулися в поліцію. Та планують на черговій сесії ухвалити рішення про повну заборону виробництва хутра, допоки підприємці не забезпечать систематичного викачування ютилізації відходів. Щоправда, як контролюватимуть, не уточнили. Андрій Кравець, Жанна Дурчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У селі Суботів на Черкащині почалися безпрецедентні розкопки на території Іллінської церкви. Це другі за масштабом роботи за останні півстоліття. Саме там майже 400 років тому поховали гетьмана Богдана Хмельницького. Його останки історики шукають і досі. На які ще знахідки сподіваються археологи? Далі в сюжеті. Біля Іллінської церкви завжди людно. Аби побачити 400-річний храм, який зображено на 5-гривневій купюрі, пані Галина приїхала з Дніпра. Каже, тепер вражень на цілий рік вистачить. Це місце сили. Місце сили, то ми приїхали сюди. Ну і легенди ті, які розповідають місцеві жителі, що тут є ходи, тут є різні речі, таємниці. Тому це таємниця в таємниці. Та чи не найбільша таємниця Суботова, чи справді тут покоїться прах засновника церкви Богдана Хмельницького? Згідно з літописами, гетьмана поховали у родовій усипальні під Іллінською церквою. Але через 7 років маєток Хмельницьких і сам Суботів знищило польське військо. За легендою, прах гетьмана зарядили у гармату і розвіяли у степу. У документах того часу ніде в хроніках не виявлено подібних згадок про такий як вандалізм. А це ж начебто наруга зроблена була над тілом Богдана Хмельницького, незвичайної людини. Щоправда, досі не знайшли й поховання гетьмана. Наймасштабніші розкопки проводив у церкві в 1970-му археолог Роман Юра. Під будівлею він знайшов кілька поховань. Та до усипальні Хмельницького не дійшов якихось півметра, розповідає його колега Лариса Виногородська. Він дійшов до цього місця. Вот так. Дошел до этого места, и дальше ему запретили копать. На этом тему закрыли, что Богдан Хмельницкий его выкинули, там куда-то унесли, увезли, и никто не знает, где. Версія радянських часів панувала з півстоліття. Але минулої осені у науковців з'явився шанс знайти прах гетьмана. За допомогою сучасної техніки вони просканували підлогу Іллінської церкви та прилеглу територію і виявили цілу систему таємних підземних галерей. До однієї з них нам доводиться пробиратися кількасот метрів чагарниками. Ось туди, пройдіть, тут можна йти, тут не сипеться. А далі там можна. Співробітниця Інституту археології Лариса Виногородська отримала дозволи на проведення тут масштабних розкопок. Почали з підземних ходів і виявили на 5-метровій глибині неподалік церкви подвійну могилу. Відомо, що Хмельницький заповідав поховати його поряд із сином Тимошем. Ну, от предполагається, що це в цьому, ось тут, що поховання, два поховання там, вроді, з перегородкою. Можливо, це Богдан Хмельницький, Тимош.
До того ж, науковці знайшли величезні пустоти у стінах самої Іллінської церкви. І там теж можуть бути несподівані знахідки. Та найзаповітніші для археологів – оригінали Переяславських угод. Вони б могли пролити світло на невідомі сторінки історії України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Над Україною пролетіли 60 супутників Starlink компанії Ілона Маска SpaceX. Запуск у космос в рамках глобального інтернет-проекту відбувся минулого четверга з космодрому Канаверал за допомогою ракети-носія Falcon 9. В Україні супутники помітили напередодні над Києвом, Львовом та Харковом. Нагадаю, раніше НАСА підписало контракти з компанією Маска на суму 61 мільйон доларів щодо запуску космічного апарата, який спробує знищити потенційно небезпечні для Землі астероїди. І у мене на сьогодні все. Гарного вечора і до зустрічі завтра.